Який він – випускник місцевого коледжу або профтехучилища, якого чекають на будь-якому виробництві країни. Освітяни кажуть, що здібний. На підприємствах переконують – кваліфікований. А от представники влади додають – ще й амбітний, бо ж саме молодь – рушій української економіки. Над створенням умов, в яких колишній школяр зможе проявити усі ці якості, в Україні працюють за допомогою міжнародної програми «EOFUSkills». Завдяки співпраці з цією програмою учні закладів профтехосвіти будуть володіти професійними навичками не лише на рівні України, а також і на рівні європейських країн. Проект EOFUSkills має зруйнувати стереотипи щодо профтехосвіти і підвищити престижність робітничих професій. Програма розрахована по 2023 рік. Це і модернізація закладів профтеху, це і навчання працівників закладів освіти. Викладачі та майстри, вони зараз навчаються у кращих в Україні тренерів, фахівців викладати матеріал. Проєкт EOFUSkills – це й модернізація навчальних закладів. Наприклад, на ці потреби Запорізький політехнічний центр професійно-технічної освіти цього року має отримати 800 тисяч євро. Система профтехобразования должна поменяться, она должна быть креативной, она должна быть подкреплена материально-технической базой соответствующей. В этом направлении как раз мы работаем с предприятием «Запорожсталь». Это дорога со встречным движением, понимаете? И вот эти мероприятия, которые сегодня проводятся, они как раз дают эффект, объединяются усилия. На комбінаті «Запорожсталь» кажуть, співпрацюють із профільними навчальними закладами, аби їхні випускники отримали достатньо теоретичних і практичних знань. Нам очень важно получить выпускника такой квалификации, который непосредственно придет на предприятие, придет в структурное подразделение и будет допущен к самостоятельной работе. Над розробкою концепції, яка враховує побажання влади, бізнесу і освітян у розвитку профтехосвіти, днями у платформі спільних дій працювала регіональна рада. Основні направлення регіональної ради – це реалізація стратегії розвитку профтехобразування, потім створення позитивного іміджу професійно-технічних учебних заведень, це ізучення ринку труда і, відповідно, підготовка кваліфікованих працівників. Тетяна Кучеренко, Едуард Куріков, ТВ5.